Так, ну робота. Шановна аудиторія громадського, доброї ночі, це Дмитро Гнат. З передової зіткнень. Зараз ова, зараз у нас стрічка. З передової зіткнень між активістами, протестувальниками та поліцією. Зараз ви бачите, як з водомитів на нас шкурує вода. Оп-оп-оп. Пробуємо змінити позицію. Міліціянти намагаються загасити полум'я. Намагаються загасити водометами. До певної міри це має ефект. І частина палаючих вже справді згасла. Зараз тут дивіться. Дивіться, намагаються напором. Напором залити практично всю передову цю вогняну зіткнень, там вже накидано дуже багато шин. Частина куліс уже справді згасла, тим не менше. Протестувальники підносять ще. І не можна сказати, хто наразі вийде переможцем у цьому зіткненні вогню та води. Пробую вам з цього боку показати, що тут відбувається. О, ти говорив, бачу, ти говорив, що? Що? Ліп, що Йорик говорить там. Це на улиця говорить. Протестувальники приносять іще шини, кидають. Що відбувається? Ви самі все бачите зараз на передовій. Шини виносяться. Міліціянти намагаються їх загасити. Продовжує палати. Передова частина цієї території вулиці Грушевського. Це шматок вулиці Грушевського, на якому останні дні точаться зіткнення. Міліціянти намагаються бачити. Вимкнувся прожектор. Що вони намагаються там висвітлити спецпризначенці, я не знаю. Все одно нічого не видно, оскільки після того, як згасло трохи вогнище, від води піднялися величезні клуби пари в небо. Як тільки трохи-трохи стишилися водомети, одразу понесли, ви бачите, нові шини. Підкидають їх протестувальники, це багаття. Оп, поскользнулася людина. Вода, яка лилася з водометів, моментально практично тут перетворюється на лід. Не знаю, скільки, 17-18 градусів морозу зараз. За даними синоптиків, справді холод відчувається тут, руки мерзнуть практично одразу. Ну, для тих, хто кидає шини в полум'я, мотивація є, так можна швидко зігрітися, оскільки неподалік від цього вогнища дуже тепло. Нагадаю аудиторії громадського. Це Дмитро Гнат. Відеорепортаж з лінії вогню в прямому і в переносному сенсі на вулиці Грушевського, де протестувальники з
тримають свою оборону за рахунок палаючих шин проти міліціянців. Почалися постріли з того боку, чутно нам. Очевидно, міліція стріляє просто на осліп, не бачачи нічого. Дмитро Гнат, громадське телебачення, з вулиці Грушевського, лінія вогню. Залишайтесь на громадському.